Любить нас Господь безмірно, як любить Він, завжди ласкаво і вірно любить Він. Бог вирішує всі болі, хто покірний Його волі, вивчає в своїм слові, як любить Він. Бог вирішує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог вирішує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своєму слові, як любить Він. Що ваше життя, немов пар, який з'являється на хвильку і щезає. Замість того, щоб сказати, коли будемо живі, здорові, цими словами. Це таке боустінг такий про завтрашній день, як воно написано, йдемо течій, йде місце. Живемо рік, торгувати. Треба ж вживати правильно, як там написано. Царство Боже правдою шукає, це правильно. А не Царство Боже правдою шукає. Це правильно. Хто може робити добро, не робить. Це ж гріх. Гріх. Єремія, бачиш,